Мої вітання глядачам каналу «Юний ентузіаст». Цікаво було читати коментарі стосовно того, юний чи не юний ентузіаст, тобто канал «Юний ентузіаст». Так, да, дійсно юний. А стосовно того, я юний чи не юний, ну, це вже таке. А назва каналу «Юний ентузіаст», це я не себе так називаю. Ну, хоча можна це і ототожнювати зі мною. І згідно з тим, маю таке звернення. Канал так названо, тому що на ньому показується різна моя діяльність стосовно того, як я виходжу з положення, як заробляю гроші. От. І те, що зараз ми йдемо на базар у Виноградові, не означає, що канал про базари і ціни. Це частина стратегії по тому, як заробити гроші, якщо не ходиш на роботу. Я показую ціни, люди дивляться по цілій Україні, звертаються до мене з Києва, з Київщини, з Луцька, з Волині, з Львівщини, звертаються. І ми спілкуємося, по тому, щоб звертаються не просто, щоб поспілкуватися, а підприємці, які хочуть грузити свої вантажні автомобілі тут, на ринку. Тому звернення до продавців. Якщо ви мене бачите, що я йду по базарі, хочете поговорити, підкликайте, розказуйте щось цікаве, пропонуйте якісь свої пропозиції, давайте. У мене є певна база покупців потенційних, які до мене звертаються. От, і є певна база з продавців, яких я маю контакти. Також ви звертайтеся, ви теж будете в тій базі, будемо співпрацювати. Скоріше і стабільніше буде продаватися ваш товар. Мої контакти є в описі під відео, тобто там є Telegram, тому що на телефон дзвонити не завжди можу підняти трубку, бо за день дуже багато є дзвінків. І вже аж не доїдає говорити. Пишіть на Telegram, так надійніше. А потім вже, якщо справа дойде до якогось свого логічного такого підійде, ну, до суті дійде, то тоді вже будемо спілкуватися по телефону. І підійшли ми до базару сьогодні, 18 червня, субота, має бути хороший базар. Так що, дивіться ціни, поїхали. 30 гривень. Воробець ваш? Ні, общий. Ясно. 25 гривень. А то вишні? Це черешні. А, черешні. Такі великі вишні. Покажемо. 55 гривень. А огірки по скільки? Огірки? 30-38. Ті 30, а ті 38. Черешні? Черешні. По скільки? Черешні? Вже продані. Ясно. О, добрий день. По скільки малина? 40. 40 гривень. Собі так все компактно запаковано. А скільки там приблизно є? 250 грам. 250 грам. А черешні теж ваші? Ні, звіна. А черешні по скільки ваші? 20 гривень? Найдешевша ціна в рядкові. О, вишні по 30, а черешні по 20. А по скільки? 18. 18? О, класна ціна. А цибуля? По 10. 10 гривень. Картопля по якій ціні? 6,5. А 5? Яка? Чим відрізняється? Менша. А, стара картопля по 6, менша стара картопля по 5. Дякую. А молода картопля по скільки? 18 гривень. Велика 18, а маленька? 8. 8. А цибуля? 8 гривень почав. Ага. А кріп? 10 гривень. 10. Дякую, що все розказали. А капуста? 40.
А чого та така, як вона називається? Савойська. А, Савойська. А огірки? Огірок 30. 30 гривень. Помідори? Високорока 40 великих. 40? Середні 35. 35. Клас. А кабачки? 38. А по скільки помідори такі? Які? Ну, 30 гривень. А капуста по скільки? 40 гривень. Ох. Такий. Кіла 100 гривень. 100 гривень. А в банці скільки? 50. Ясно. А цибулька? 7 гривень. Що? Там 7 гривень. 70 гривень. Да. Дякую. А салат? 20 гривень кіла. 20. А ваша капуста по скільки? 30. Скільки? 30. 30 гривень капуста. А цвітна? 15. 15. А та? За штуку. 5 гривень штука. А тут різні є, більше і менше. Ясно. Ясно. Кабачки по скільки? Такі. 10 гривень. 10. А огірочки? 35. 35. То червоний буряк? Так. Скільки він? 45 гривень. 45. Дякую. А ваші огірки скільки? 30? 30 гривень. Скільки? 7 гривень. 7 гривень. Свіже. Свіженьке. А картопля скільки? Вся по 20. Велика по 20. А ця? 4. А помідори ваші? Забрати вже 25, бо вже м'єли ж цися лишили, що є. 25 гривень. Ну, забрати. Капуста скільки? Капуста. По 30. 30 гривень. Сухо, то рахуйте в машині. Так? Дуже купили. Та що вона? 30 гривень капуста. А картопля? 20 і 17. 17 і 20. А цвітна капуста? По 20, бо сама така. 20 гривень. А кабачки ваші скільки? 38? А огірки? 35. 35. Класно виглядає вітрина. Різними кольорами. А що по скільки? 33, помідори 30, огірки 33, перець 50. А коли буде червоний перець? Не буде. Осінню? Ясно. А ваші огірочки скільки? 35. 35. А картопля? 18. 18 гривень. А ваші? 34. Такі темні, гарні. А ваша капуста по скільки? 38. 38, а огірки? А я не знала, як огірки? Огірки по скільки продаєте? По 30. По 30 гривень, а кабачки? 20. Дякую. Помідори ваші по скільки? Які такі? 20. 20? Такі 28. Такі 28. Ясно. А картопля ваша скільки? 25. 25, 18. А помідори? 30 гривень. А огірки ваші? 33. 33. А скільки помідори ваші? 30 гривень. Дякую. Добрий день, а капуста скільки? 38 гривень. А помідори ваші? 30. Дякую. А ваша капуста скільки? 38. 38. Чує, що там бобіта заморжує? 30 гривень помідори. Це куди йде? А ваші скільки помідори? Ну, 30 гривень. А 30, 20. Дякую.
А перець по скільки? 100 гривень. Такий же. Великий такий вже. А помідори? Помідори 20 більше 30. Такі 20 більше по 30. А огірки? 33. А такі? 20. Такі по 20. А перець скільки коштує? Це теж жінка купила. А яка ціна була, не знаєте? Ага, ясно. А ваші помідори, яка ціна? 30 гривень. Такі класно. А фасоля по якій ціні? 55. 55 гривень. А розсада по скільки? А скільки там ящику? Я там вже огірки нам. Ага. Ну, бачу. Дякую. А помідори скільки? Помідори 30? Ага. Огірки які? Яка ціна огірочки? 33 гривні. Скільки коштує? 20 гривень. 20 гривень. А капуста? 35? 35 гривень. Дякую. Картопля ваша скільки? 10 і 15. 10, 15. Часник скільки коштує? 100? 100 гривень. Дякую. Скільки коштують? 15. 15 гривень, а ті? Розкажіть, будь ласка, всі ціни, 15, щоб я... 15 чи 12. 15, 12. А розсада? 5. Щоб... 5 гривень. А оце, ті 5. Бризки шампанського. А ті... 15. Лаванда 15, такі 15. Ромашка 20. Ромашки по 20. Так. А ті, що вішати? 70, 80. 70, 80. А оці? 80. 80 гривень. А оті крайні? А ті? Прошу. Ті крайні скільки? 20 гривень. 6.54, вертаюся я з ринку. Могли побачити ви самі, які сьогодні ціни, який сьогодні базар. Ну, нормальний базар. Багато помідорів, огірків, капусти. Такого основного товару. Інші ціни також ви бачили. Підписуйтесь на цей канал. І пишіть в коментарях, що вас цікавить, на що особливо звернути увагу. І я буду за цим полювати. До нових зустрічей!